Зараз відкриваємо лінії для голосування і, звісно, цікавимося вашої думки. Чи впевнені ви, що у школі вашої дитини безпечно? Так або ні, будь ласка, голосуйте. Можна додзвонитися до нам, розказати свою точку зору 726-3326 або поставити запитання. І вже до нашої студії завітала депутатка Одеської міської ради Ольга Квасніцька. Вітаю вас, Ольго, доброго дня. Отже, спочатку повідомлялося про двох нападників у російській школі у Казані. Зараз місцева влада заперечує попередні повідомлення. І щодо жертв повідомлялося аж до 13 людей, що загинуло. Наразі, станом на зараз, 8 загиблих і ще 6 дітей знаходяться у лікарні у вкрай важкому стані. Ось така, такий складний виявився ранок, м'яко кажучи, для російської школи, але розуміємо, що дійсно це одразу так виникає думка, а як же з безпекою в наших одеських школах? Ну, по-перше, це трагедія, беззаперечно. І мої співчуття родинам загиблих, і царство небесне нашим дітям, тому що невинно вб'єним. І я хочу зазначити, що, звичайно, ми, батьки, в першу чергу дбаємо про безпеку наших дітей. Але ми також намагаємося побачити, наскільки міста, держава дбає про безпеку наших громадських просторів, наших соціальних об'єктів і критичної інфраструктури. І тут, звичайно, ми постійно говоримо з вами про безпеку як і зовнішню, так і внутрішню. І зараз ми дійсно повинні говорити про внутрішню безпеку в містах, яка пов'язана, звичайно, із дошкільними і шкільними закладами освіти. І про це, ви пам'ятаєте, ми ж неодноразово це питання піднімали. Це питання піднімалося ще і взимку. Пам'ятаєте, коли невідомі, я вже не знаю, як їх називати, терористи, чи ті, чи кому хочеться дуже багато шуткувати, постійно дзвонили про мінування дитячих закладів, що призводило, звичайно, до евакуації наших дітей. І це не було нормальним, звичайно, і для дошкільного закладу, і для освітнього виховного процесу. І тому постійно ставилося питання про необхідність застосування новітніх технологій для того, щоб батьки почували себе захищеними, їх діти були в безпеці, і ми спокійно могли працювати. Це питання виносилося також 27, як ви пам'ятаєте, 27 січня на комісії, постійній комісії депутатській з питань регуляторної політики, і, звичайно, виносилося питання з приводу того, щоб ми застосували всі необхідні заходи для, ну, по-перше, попередження таких терористичних операцій і надали можливість, вірніше, виділили фінансування для того, щоб наші дошкільні заклади, шкільні заклади були забезпечені безпосередньо відповідними можливостями відеоспостереження, кнопкою виклику, охоронними заходами і таке інше. І тому було надано доручення департаменту муніципальної безпеки, щоб вони напрацювали або зміни до програми, хоча я пропонувала нову програму спільно напрацювати з департаментом освіти, для того, щоб ми чітко розуміли, скільки треба грошей для цього, які заходи будуть застосовані, для того, щоб ми, звичайно, почували себе в першу чергу в безпеці, і те, що я вже повторювала, були захищеними наші діти. Ну, на жаль, що я можу констатувати, що сьогодні пропозиції залишилися пропозиціями. Пропозиції, не то, що пропозиції, доручення комісії не виконано. На жаль, мені незручно зараз, звичайно, констатувати цей факт, тому що, здавалося, депутатська комісія, як представник одеситів, да, складається з депутатського корпусу, вона зобов'язала, доручила департаменту розробити, надати. Поки ми говорили про розмови, говорили про пілотні проекти, але ні пілотного проекту у нас не було запрошено, ні напрацювання. Тому на сьогоднішній день, 19 травня, у нас буде знову комісія, де ми будемо розглядати і ставити ці питання, тому що тут важливо або бачити це доручення,
закінчення буде також виїзна комісія з приводу того, а що ми напрацюємо в подальшому для того, щоб в 2022 році така програма у нас з'явилася. Щодо на сьогодні. Якщо на сьогоднішній день, то я хочу констатувати наступне, що є автономні школи вже. Їх 4 в місті Одесі, де, звичайно, вони дбають про те, щоб була не тільки належна охорона, тобто приватний охоронець, а і, звичайно, відеоспостереження, кнопка виклику. Це все залежить від того керівництва, від менеджменту, який проводить керівник закладу. Чому важливо говорити зараз про автономію шкіл? Тому що саме відпускаючи на фінансову автономію шкіл, сама школа якраз і організовує і безпечність навчання, і достатні охоронні заходи, які дійсно забезпечать спокій в навчальному процесі, в навчальному закладі. І від цього, знову ж таки, залежить і фінансування. Тому що, якщо ми згадаємо з вами, що у нас є департамент освіти, є 4 центри фінансування, і через ці центри фінансування відбувається перерозподіл коштів вже на школи відповідні. І школи, роблячи відповідні запити, бюджетні запити, не завжди отримують те, що вони хочуть. І ми це вже неодноразово бачили. Тобто бюджетні запити зроблені, а їх не почув департамент або немає грошей в бюджеті. Хоча, ще раз хочу одеситам повторити, бюджетна децентралізація дозволила нам, і державна субвенція дозволяє дошкільним і шкільним закладам забезпечити достатній належний охоронні засоби. Достатній. Але тут ще важливо зазначити, що крім оцих ключових моментів, тобто автономія школи, належне фінансування, належні заходи з безпеки, важливо ще розуміння, а що з нами відбувається взагалі. Ольго, зараз з нами на прямому зв'язку є експерт зі зброї. Давайте почуємо його думку і будемо обговорювати. Отже, Юрій Мінкін, юрист, консультант Української асоціації власників зброї, з нами на прямому телефонному зв'язку. Вітаємо вас, Юрію. Доброго дня. Доброго дня. Так, я попрошу вас розповісти, по-перше, про взагалі цей феномен active shooter, тобто стрілка, який йде і цільно чи безцільно, свідомо чи неосвідомлено, просто вбиває дітей. Повідомляється про те, що під прицілом опинилися саме учні 8 класу цієї школи. Чи можна взагалі попередити, а якщо вже сталося, то захиститися? Ну, щодо попередити, дуже важкі запитання і неприємна відповідь. На 100% попередити неможливо. Тим більше в умовах України. От остання фраза моєї попередниці була мудра. Щось з нами не те. Тобто питання все ж таки не в наявності зброї, не в доступі до зброї. Наприклад, там в Японії, де зброя дуже обмежена, використовують ножі для таких нападів. Да? Питання в тому, що з нами щось не те. І питання в тому, щоб вчасно виявити схильність особи до таких дій. Що діяти, коли вже почалося? Ну, стратегія досить проста. Закладена в нас природою. Або біжи, якщо можеш, або сховайся, якщо виходить. Або, якщо не вдалося ні першого, ні другого, треба вступати у бій фактично з нападником, але на сьогоднішній день це досить важко. От казали охорона. На сьогоднішній день приватні підприємства охоронні не можуть забезпечити озброєної охорони. Ну, їм зброя просто не дозволена законом. На жаль. І виходить, що в умовах України навіть забезпечена, скажімо так, охоронною школа є беззахисною, тому що злочинець озброєний, він з самого початку не хоче дотримуватися закону. Для нього заборони не існує. Да? Він десь достав зброю і з нею прийшов. А охоронник змушений все ж таки з закону дотримуватися, да? Він же не злочинець. І він залишається беззбройним. Отакий парадокс. Неврегульованість збройового законодавства наразі в Україні призводить до ситуації, коли захищатися від нападника фактично нічим. На вулиці принаймні. Так, і ми почули три ключові тези, якщо вже сталося, принцип run, hide та fight, тобто біжи, сховайся або вже бийся, якщо іншої змоги не втікти, не сховатися немає. Юрій, я вам дуже вдячна і давайте одразу почуємо, є уривочок із допиту нападника, повідомляється, що йому 19 років і він 4 роки тому
тому закінчив цю ж саму школу, і, до речі, тоді зрозуміло і так, що його, можливо, і пустили до школи, він свободно, вільно пройшов. І на допиті підозрюваний сказав, що 2 місяці тому усвідомив, що він Бог. Давайте слухати. Це Бог, просто осознав я это. Осознав я это не сразу, месяца 2 назад я это осознал. А летом у меня начал пробуждаться монстр. Я всех начал ненавидеть конкретно. Я всегда всех ненавидел. Мне еще больше начал ненавидеть. Не смей мне приписывать свои психологические экстрасенсорные. Я не это, блядь. А кто это? А? Кто это? Я не эти, блядь, которым вы приписываете вот это, блядь, свое субъективное мнение, блядь. А вот ты сказал, 2 месяца назад ты осознал, что ты Бог, да? Там? Да, осознал, что я Бог, блядь. Может, кто-то тебе сказал об этом? Нет, никто не говорил, блядь, сам осознал, блядь. Я первый, впервые это сказал своей маме, блядь. У меня мамы нет, я ее найду просто, блядь. Она мне не... У меня нету родителей, нету ни матери. Я вас всех ненавижу. Отчим, что ли? А? Отчим? Отчим? Или у меня нету отчима. Ну, а свои же родители, которые... Ну, мать, которая тебя родила? Да. Да, или зовут, да? Это не мать. Но... У меня нету матери, я все, от всех никак отказался. Женщина. Они все это прекрасно знают, я никогда не называл ни мама, ни папа. Отже, хлопцеві 19 років, бачимо, що він говорить нібито усвідомлено, причому нібито він відмовився від батьків і просто, ну, не зрозуміло, чи є вони взагалі, але точно є така ненависть до всіх просто. Ну, тут ми бачимо, що у хлопця психологічний розлад, це однозначно, він хворий. Але от якраз ми закінчили з вами на другому такому блоці. Да? Тобто перший ми розглянули, що може зробити місто, держава з приводу того, щоб або керівництво шкіл для того, щоб забезпечити охорону шкіл і безпечний навчальний простір. Але друге питання, яке важливо розглянути для того, щоб все ж таки знизити ці ризики терористичних загроз, які існують в суспільстві, важливо говорити ще і про те, а дійсно, що з нами сталося, чому така ненависть породжується, ким вона породжується, чому вона породжується. Шукаємо ми причини, чи ми тільки з наслідками будемо боротися. Треба зрозуміти, а чому ж породжується така нетерпімість і така ненависть один до одного. І як з цим не то, що боротися, а як це викорінювати і призупинити. Для цього, звичайно, ми говоримо про необхідність і просвітницької роботи, і виховної роботи, освітньої роботи, яка, звичайно, полягає в вихованні цінностей в сім'ї, в дитячому садочку, в школі. Поряд з цим треба говорити про те, що дуже важлива праця психологів, які працюють з дітьми, особливо з таких неблагополучних сімей, де є певні проблеми. Ми говоримо з вами про те, що на сьогоднішній день у нас закриті лікарні, які б лікували і дітей, і дорослих з такими психічними розладами. А дивіться, ми залишаємося на самоті з цією проблемою. До мене дуже часто звертаються мешканці багатоповерхівок, де є сім'ї, де наявні психічні розлади. Вони ведуть себе по-іншому в цих квартирах. Це визиває небезпеку, тому що можуть бути і пожари, і затоплення, все, що хочеш. І також і вбивства. Таким чином, хто працює з цією категорією людей, які психічно хворі, з ними треба працювати, лікувати, витягувати з цього стану, або, звичайно, лікувати і обмежити доступ до суспільства. Таким чином, в нас тут дуже багато моментів, які на сьогоднішній день залишаються не врегульовані і не законодавством, а з приводу того, що зруйнована система оздоровлення, лікування, реабілітації, звичайно, треба створювати, але створюючи, треба все ж таки дбати і про таких людей. Тому що ця людина хвора, це ж зрозуміло, але ця людина причинила значне горе сім'ям, втратені життя.
Зараз ми трохи відійдемо від теми. Є термінова новина. Я зачитаю. Генеральний прокурор Ірина Венедіктова підписала підозру в Держзраді Віктору Медведчуку та нардепу Тарасу Козаку. Про це вона повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Цитую: «Інформую суспільство про те, що сьогодні я поставила свій підпис на повідомлення про підозру двом народним депутатам українського парламенту. Ми з колегами із правоохоронних органів провели масу слідчих дій, отримали багато висновків, в ході досудового розслідування допитали цінних свідків. За результатами вивчення справи я дійшла висновку про необхідність взяти на себе відповідальність, повідомити цим парламентарям у лапках про підозру. Вважаю, що слідство і прокурори на сьогодні отримали достатньо підстав для зміни їх статусу і свідків на підозрюваних». Кінець цитати. Про це ми поговоримо трохи пізніше після випуску новин. Зараз повертаємося до теми масової стрілянини у російській школі. І з нами на зв'язку черговий експерт. Це Микита Карпенко, керівник навчального центру САР. Вітаємо. Ні, зараз з нами інший експерт на зв'язку. Це Антон Фарб, президент Федерації Кравмага України. Вітаємо вас, Антоне. Так, рада бачити вас, Антон. Дня. Я попрошу вас все ж прокоментувати, чи в нас дійсно збільшується феномен такий, як active shooter, тобто активного стрілка, який, ну, розуміємо, що це, скоріш за все, психічно хвора людина, не будемо стверджувати, але стверджуємо той факт, що через його дії принаймні точно 8 загиблих і ще 6 дітей наразі у реанімації. Феномен активного стрілка зараз становиться все більш розповсюдженим у всьому світі. Якщо говорити о стрільбі в школі, существує даже окрема субкультура Колумбайн, тих дітей, які восхищаються стрілками, устроившими масову бойню в 96-му році в школі Колумбайн. Проблема в тому, що кожен раз, коли відбувається нечто подобне, люди, які збираються це совершити, чаще всего это даже не психически больные люди, а жертвы буллинга, травли, обиженные на весь мир. Они получают что-то вроде подтверждения, что так можно. Поэтому подобные инциденты, ну вот в Америке, по крайней мере, они происходят обычно несколько подряд, с небольшими перерывами. И чем шире это освещается в прессе, к сожалению, тем больше мотивации для тех, кто собирается устроить массовый расстрел в школе. Каких-то тенденций к снижению количества я пока не вижу. То есть по статистике с каждым годом массовых расстрелов в мире становится все больше и больше. То, что этого пока не было у нас, это не означает, что этого не будет. Антоне, ось ви сказали, що чим більше ЗМІ порушують дану проблематику, дану тему, то тим вища вирогідність, так, що людина може побачити і замислитися, так? І якщо в неї є якісь психічні розлади, це може навіть спровокувати її до активних дій. Тобто, на вашу думку, ЗМІ мають мовчати чи взагалі тільки за фактом, так, наприклад, у новини сказати, що сталося таке і все? Як, на вашу думку, будь ласка. Это сложный вопрос, потому что игнорировать подобную проблему нельзя, просто следует это освещать, как подготовиться к следующему инциденту, что можно сделать заранее. У нас во всех школах есть огнетушители и есть учения по пожарной безопасности. Мы понимаем, что в школе может случиться пожар. Когда мы осознаем, что в школе может случиться массовый расстрел, может быть, стоит учить детей и учителей заранее, что делать в такой ситуации. Каким-то образом обезопасить их, снизить риск, повысить шансы на выживание. Потому что если ребенок никогда об этом не задумывался, никто с ним об этом не говорил, он в такой ситуации растеряется, его шансы на выживание станут меньше. Як навчати дітей? Це мають бути постійно, ну, можливо, раз на місяць, раз на два місяці тренування? Тобто в якому форматі, на вашу думку? Так же, как и пожарной безопасности, с определенной периодичностью, не скажу сейчас, какой именно, дать детям понятный алгоритм. В Америке они выработаны уже очень давно. В случае массовой стрельбы действует правило «беги, прячься, дерись». То есть в первую очередь бежать, чтобы дети знали, куда им бежать. Если они не могут убежать, они могут спрятаться, забаррикадироваться в своих классах. Так, например, один класс в школе Колумбайн выжил, потому что учитель забаррикадировал дверь. И последнее, когда уже нет шансов, дерись за свою жизнь, бросай стулья в стрелка, бросай все, что есть. При этом важно еще научить детей правильному взаимодействию с полицией, которая приедет на место события, чтобы они не стали случайными жертвами в ходе спецоперации.
чем чаще подобные учения будут проводиться, тем выше у них будут шансы, потому что дети полученную информацию забывают. И, конечно же, надо готовить учителей. В идеале, конечно, если в школе есть огнетушитель, там должен быть вооруженный человек, который эту школу охраняет. Но в условиях нашей страны это трудно реализуемо. Антоне, дуже вам вдячна за важливу інформацію, за вашу думку. Антон Фар, президент Федерації Кравмага України. А ось дійсно, учні, вчителі, вони знають ці прості три слова. Про те, що вже другий спікер нам говорить, так, що біжи, ховайся і борися, якщо вже не можеш не втікти, не сховатися. Тобто три простих слова, три дії, так, три кроки алгоритму. Це має бути просто у кожного, ну, одразу виникати, так, при такій складній ситуації, а не те, що, ну, як бачили, що вистрибували з вікон діти, ну, тобто, можливо, треба було заховатися, чи знали вони про це в наших школах, знають? Ну, це питання в першу чергу до департаменту освіти і до директорів, до вчителів. А я можу сказати, як мати, так, що запитуючи своїх дітей, звичайно, вони не готові до таких терористичних загроз, тому що саме цей алгоритм не є на часі в наших школах. Можливо, з однієї сторони, це і добре, що ми більш такі, знаєте, доброзичливі, але я згодна з спікером, який зараз виступав, з приводу того, що породження ненависті, отакої нетерпимості, ненависті один до одного, це ще й проблема булінгу, який не став, не зменшився, ця проблема не зменшилася, а вона стала ще більш актуальнішою, особливо ми бачимо навіть і по нашим школам, між учнями і вчителями. Ми бачимо це між самими учнями, один до одного. І наразі я неодноразово вже зверталася до департаменту освіти з проханням, щоб мені пояснили, де можна знайти інформацію, бо не на сайті департаменту, в той момент, коли я зверталась, можливо, зараз вже і з'явилося, не на сайтах школи. Немає чіткого розуміння, який порядок звернення щодо заяв щодо булінгу, як, чи створені комісії і склад таких комісій. І результати вони повинні також викладатися. Але ми бачимо з вами, що оця така зневага один до одного, психологічний тиск, приниження, цькування, воно присутнє як до школярів, так і між вчителями. Мобінг на сьогоднішній день виявився також актуальним. Але ж ми про це замовчуємо. Тому мені здається, тут бачите три комплексних проблеми, які не вирішуються на сьогоднішній день. Перше, це належне фінансування, щоб безпечні заходи були застосовані. І тут ми говоримо про автономію шкіл і необхідність фінансування належного. Друге, це питання психологічного стану дітей і вчителів, для того, щоб лікувати, виявляти, призупиняти захворюваність. І третє, це ненависть, нетерпимість один до одного через булінг і мобінг, які сьогодні також потребують узгодженої позиції, узгоджених дій. Ну і вже, як бачите, ми з'ясували сьогодні також поряд з пожежними тренінгом, тренуванням пожежної безпеки, ми повинні проходити і тренування з приводу терористичних загроз, які можуть статися в школі, але це не повинно стати, звичайно, мені здається, знаєте, таким страхом для наших дітей. Бо заганяючи в страх, ми також впливаємо на психіку наших дітей. Тому це повинно бути дуже все збалансовано. Давайте почуємо знову думку спікера Микиту Карпенка. Дійсно, про страх у цей момент з ним давайте обговоримо. Керівник навчального центру САР. Микито, ми вас вітаємо. Як з дітьми говорити про ось такі тренування, так? Якщо стався ектів-шутер, то як можна підготувати дітей, аби дійсно, як говорить пані Оля Квасницька, діти не боялися, а знали чітко, що треба робити без паніки. Будь ласка, ваша думка. Добрий день всім відеослухачам. Добрий день в студії, колега. Друзі, обратите внимание на то, що, як огромному сожалению, ці ситуації відбуваються не в перший раз. Останній раз по похожим объемам трагедия, которая происходила 3 года назад в украинской Керчи, унесла с собой большое количество жизней. И была похожая ситуация, где молодой человек в таком же возрасте, только там, по-моему, был юноша 18-летний, пришел в техникум,
и расстрелял своих сверстников. Здесь же ситуация похожа. Здесь единственная разница заключается в том, что школьник, которого в школе обижали, над которым были какие-то издевательства, по предварительным данным, по предварительной информации, он спустя время, когда ему исполнилось уже в данном случае 19 лет, насколько мне известно, он получил разрешение в России, это называется лицензия, на приобретение гладкоствольного охотничьего ружья, и пришел восстанавливать в кавычках справедливость в школу, наказывая тех детей, которые там учатся, к сожалению. При этом о чем нужно помнить? В этой ситуации чаще всего это показательное событие. Конкретно в этом случае ситуация была в том, что до самого эпизода, до преступления, до теракта, который он совершил, он создал группу в Телеграме, в которой он четко, причем он создал ее, если не ошибаюсь, за 5 дней до непосредственно событий, в котором он четко начал рассказывать о том, что он собирается сделать. Прежде всего, родители должны донести своим детям несколько простых тезисов. Первое. Очень важно наблюдать за одноклассниками. Если что-то в поведении изменилось, особенно если это тот человек, над которым постоянно кто-то издевается, и его поведение изменилось, оно не такое, как раньше, или он заявляет о том, что он уйдет из жизни, сделает это красиво, сделает это необычно. В данном случае необходимо предупредить родителей и предупредить учителей или преподавателей. Это очень важно, потому что окружающие должны обратить внимание преподавательского состава и обратить внимание правоохранительных органов, которые должны вовремя отреагировать. В любом случае, мы, к сожалению, живем в том время, когда все эти ситуации и все это обговорение и обсуждение этих проблем, они вызывают только дополнительную рекламу для этих событий. Это означает то, что, к огромному сожалению, чем больше людей и молодых людей, подростков, узнают, что можно очень дешево, в кавычках, ценой чужих человеческих жизней прославиться на весь мир, они могут таким же образом, к сожалению, действовать. К чему я веду? Детей необходимо проинструктировать, что сделать в данном случае. А именно, в том случае, если дети в классе слышат какие-то выстрелы, какую-то непонятную суету, хлопки, необходимо придерживаться сразу же простого алгоритма действий, который был придуман еще давно в Соединенных Штатах Америки, где эти события происходят чаще всего. Этот принцип на английском языке звучит «run, hide, fight», на русском языке «беги, прячься, дерись». Как тільки були услышані якісь вистріли, сразу ж... Дякуємо. На жаль, наш ефірний час вичерпано. Про принцип «run, hide, fight» ми дійсно почули вже втретє. І давайте запам'ятаємо ці слова і розкажемо дітям про них. На жаль, ефірний час добіг кінця. Олю, я вам дуже вдячна. Дякую. За теж важливу інформацію, вашу думку. Залишається поле для роздумів. І далі випуск новин, передаю слово своєму колезі. Олександр, я вітаю. Дякую, Світлана. Також тебе вітаю. Через кілька секунд розповімо вам найцікавіші новини на дану годину.